Четверо російських військовиків загинули, трьох було поранено, коли окупанти обстріляли власний опорний пункт неподалік Донецька. Так повідомили в управлінні розвідки. Уночі після ротації одну з позицій зайняли новоприбулі недосвідчені вояки. Їх більш досвідчені колеги відкрили вогонь, неправильно зорієнтувавшись. Окупаційна влада намагається приховати цей прикрий інцидент з неправильною орієнтацією своїх вояків.